Порог. Сьогодні наше місце в жалобі. Сьогодні ми в останній путь проважаємо молодшого лейтенанта Кононенка Сергія Валентиновича, який народився 13 березня 87-му році в Запорізької області, місто Токмак. Тривалий час він там проживав, але з початку активних бойових дій його сім'я переїхала до нашого міста. Таким чином він з мамою, сестрою опинився в нашому місті, в місті Кременчуці. З ним приїхала його будуща дружина. Але так сталося, що він 26 травня, коли приїхав у 23-му році, пішов до нашого РТЦК, був направлений на навчання. Там він здобув військове звання молодшого лейтенанта і був направлений в одну із військових частин. Так трапилося, що він не встиг одружитися. Очікували, що він приїде в відпустку, або вона до нього в Константиновку приїде. Ну так, судьба так повернула, що в ході виконання бойового завдання 2 жовтня наш Сергій Валентинович загинув. Це сталося в Донецькій області, Бахмутський район, населений пункт Міньківка. Як кажуть його рідні, і, на жаль, тут мало його друзів, але це був такий дуже хороша людина, працьовитий, хотів сім'ю. Війна порушила всі плани. Зараз біля труни знаходиться його сестра, мати. І на все життя будуща дружина, тобто невеста. Зараз вони от так от. Знайомі ми були давно. Ну, він старшим років на 5. Так ми особо не знались. Потім вже як підросли, вже почали добре товаришувати. Проживали ми дуже близько друг возле друга. Під час окупації всі більше почали бачитися, друг другу допомагати. Виїжджали разом. Ми виїхали з сім'єю, він так же само зі своєю. Він приїхав сюди, в Кременчук, потім подзвонив, що йде служити. Пішов добровольцем. Да. Сам, каже, я що, не чоловік? Пішов, але не дослужив. Переписувалися з ним? Ми, що розповідав? Ну, що розповідав? Розповідав. Був на одному учебному корпусі, потім в другому. Кажу, а куди будуть відправляти? Кажу, я не знаю. Хотів до наших товаришів дуже багато. В Запорізькому направленні. Ось один із них, який теж добровольцем пішов у перші дні, він хотів бути зі своїми, але не вийшло його туди, не відправили. Попав
де там під Бахмутом. Так ми з ним дня за 4 з ним якраз розмовляли до загибелі. Розповідав, ну, важко, але тримаємося. В мирне время любив займатися пасікою, хазяйство розвивати. Землею хотів займатися. Ну, добра людина була. Господар. Да, нікому не відказував, допомагав сюди всім. Завжди такий, був, так. Да. Його батько служив в Афганістані, вже теж немає. Ну, і він, нараз, по зову батька пішов теж воювати. Нас взагалі, села нас багато, ушло 30 да, з лишнім чоловіком. Да. Вже батьох немає, сина в мене немає, потеряв 16 юда на Запорозькому направленні. Ну, а так, що Сергій був дуже хороша людина, що ще сказати. Теж одна сім'я. Так, я з його батьком дружив, я старше набагато. Я воював до августа, в августі я уволився.